Бачите, як акуратно свої води заходять у сою. Просто, ну, скільки думати, що вона тут росла і здравствувала, да, тут раз і затолочується. Це поле, де росте одна з найулюбленіших ваших культур, так? Так. Зараз бум на сою, але я знаю, що ви займалися сою, коли не було ніякого буму. Так, я прийшов до висновку, що в сільському господарстві сівозміна – це як закон повинно бути. От в мене чотири, я вже спочатку було три культури, тепер чотири культури. Тобто налажена сівозміна. І соя тут займає одне із провідних місць, тому що при сої я розгружаю поле, оце, до речі, поле номер один, про яке я завжди розказую, найудачніше в плані відтворення, розширеного відтворення родючості ґрунту. Тому що тільки на цьому одному полі ми відтворили більше, ніж 1% за цей період гумусу. Це дуже великий показник. Але чому це насправді? Повинні всі задати запитання. Тому що ось минулий рік була посіяна зима пшениця, а потім, як ви вже бачили в попередніх там відеороликах, ми висіяли покривні культури різних фірм. І от часто мене запитували, а що ж ви робите з цими покривними культурами? Дискуєте, прикочуєте, що ви робите? Якби ми шукаємо відповіді, як це правильніше. Але суть тут в тому, що як аксіома, для того, щоб, так би мовити, відтворювався гумус, повинні прості речі потрібні. Перше – це органічні рештки. І важливо, чим більше біорізноманіття цих решток, тим краще для ґрунту. І оці моменти якраз тут враховані. Тому, висіваючи покривні культури, ми якби стараємося підбирати різні покривні культури, але там теж є нюанси, що не всі покривні культури по ноутіл технології здатні рости. Тобто вони, може, і проростають, але ефект слабий. А тут у нас якби ми шукаємо відповіді, який найкращий цей аргумент. Тому, висіваючи після зимової пшениці, ми покривні культури, потім ми нічого з ними не робимо, вони переходять у зиму, весною ми вносимо гліфосат, все забираємо, що потрібно, там, тому що крім покривних культур ще є ж бур'яни, тому що в ноутіл технології і змінюється гербарій бур'янів. Бур'яни насправді теж дуже мудрі, вони пристосовуються навіть до гліфосату. І тут теж своя специфіка. А який самий такий злосний для найбільше вас? Найбільше в нас важкий, оце злинка канадська в нас. І є чина бульбиста, є така, вона менше. З ними важко боротися, тому причин не тільки в бур'яні, причини, мабуть, і в мені, тому що я стараюся мінімальними нормами гербіцидів обробляти поля, щоб не нагружати поле, розумієте? Якщо там норму давати, можливо, велику, то це забирається. Ну, оскільки ці моменти, тому, ну так, є проблема. Ну і, безумовно, ваточник сирійський вже з'являється, ну він рідко, але вже є. І оці бур'яни, і хвощ польовий. Є така, да, теж проблема в долинах, де ми теж там шукаємо відповіді цей рік. Ряд моментів там попробували, і внесення кальцію, і таке інше, ну, є там певні вже напрацювання. Так от тут, висіявши сою по покривних культурах, от я хотів би показати, що ми ось бачимо, ми також експериментуємо інші шляхи. Ми купили спеціальний коток Культро, який для прикатування, ну, не для прикатування покривних, вроді би все нормально, але ми все одно експериментуємо. Я купив коток, щоб прикатувати соняшник, ну, палиці соняшника, так? Ну, і разом з тим експериментуємо, як же все-таки він працює, як позиціонують, що він якби закриває пори і там збереження вологи. Бо зараз насправді то в нас проблема з вологою. Це стає лімітуючий фактор. Навіть на Київщині? Навіть на Київщині, так. Да. І тут яка проблема? Тут вроді би кількість опадів є, але вона не випадає, коли потрібно. От, наприклад, саме відповідальний період, як у минулому році, травень і червень, ні одного дощу, аж в кінці червня випав дощ. Розумієте, от яка проблема. Тому
А квітень непоганий, бо випало майже подвійна норма опадів. І тут важливо, що зберегти ту вологу, яка там залишилась, пролонгувати. Да? На першому етапі якби стикаються фермери із тим, що по класиці там все красиво, а по нулю воно відстає на дві неділі. І це багатьох відштовхує. Але вже потім пізніше, от липень місяць, серпень, все налажується. І от ми знаходимося на полі. От спочатку на класиці соя переважала, допустим, на 50 сантиметрів. Розумієте різницю, да? І тому всім... Але потім ось буквально за ось дві останніх неділі все нагнало, і дивіться, вирівняла соя і нормальні показники. Тому постійно експериментуємо, і суть в тому, ми не використовуємо тут ні інсектицидів, ні фунгицидів, єдиний тільки грибицид, щоб бур'яном поборотись. І починаючи з минулого року, і цей рік фактично поле відпочиває від пестицидної нагрузки. Бо часто кажуть, що ноутіл технологія, то там нагрузка пестицидна, в рази таке інше. Тому, якщо сказати, це, допустимо, ми вносили три рази там гліфосат по залежності від який там гліфосат, від 1 літра до 1,5. Три рази, все, навсього, за всю, допустимо, за 1,5 року. Тобто поле починає відпочивати, і тут розвивається та біота, про яку я завжди розказую. І що важливо, що на цьому полі, от я ж кажу, що ми досягнули більше 1% гумусу, це дуже великий показник, дуже великий. Часто, а що таке 1%? 1% гумусу – це на гектарі до 25 тонн гумусу, уявляєте, да? У 20-сантиметровому слої. Це дуже великий показник. Де вони беруться? Ну, це відповідь. Ми обсудимо цю тему на семінарі так давно, бо часто запитують, а де ж воно береться? Да? А насправді тут все, ну, все взаємозв'язано і дає відповідь. Береться там, де органічна речовина. Чим більше органічної речовини, тим тоді більші ці процеси. Тому що класика порушила всі умови відтворення. Якби класика не порушила, то гумус не падав би постійно, а він би зростав, а він постійно падає. І хай хто кине камінь в мене, якщо це не так. Тому я на багатьох там конференціях виступаю, мені задають різні запитання там, да? А де ж воно у вас взялося? Я готовий до діалогу, приїжджайте, пробуйте, міряйте. Я знаю, де взялося, для вас це відкриття. Тому оці всі моменти. А інсектициди, фунгіциди на сої використовуєте? Ні, інсектициди, ну, буває, якщо там, не знаю, раз у 7 років, коли кліщ десь там появляється, то ми можемо, безумовно, потрібно використовувати. Але що, на протязі 5 років ми не використовували ні разу інсектицид. Також не використовували фунгициди. Вже 5-й рік ми не використовуємо на свої фунгициди. Я не бачу смисла. Чому? От, як ви вважаєте, в чому причина, що вам не треба цього робити? Ну, якби ми працюємо по біопрепаратах із БТУ-центром. От насіння ми обробляємо, потім перепорядний посів. Чим обробляєте? Обробляємо насіння мікориза, біофунгицид і інокулянт. До речі, ось там, оцю ділянку, де ми засіяли 15 червня, ділянка, на якій не росло вже багато років нічого. Ми її освоїли, так би мовити. І мені цікаво, чи аборигени є там бульбачкові бактерії. Як не дивно, їх немає. Тому треба їх завозити і якби відтворювати. Тому ми кожен рік обробляємо якби насіння свої інокулянт, мікориза і біофунгицид. І все, на цьому ми зупиняємося. Ніяких ні мінеральних добрив, нічого ми сюди. Я не бачу доцільності взагалі в цьому. Тому разом з тим і ґрунт відпочиває, і результат є, так? І економічна підкладка теж непогана, тому що все на сьогодні дуже дорого коштує. Тобто все воно складається. І як ми бачимо, що ну тут сорт, якби в нас декілька сортів є, сорт Канзас, да, якби це сорт канадський, новий, ми пробуємо, да, він ще ж тільки відцвітає, там бобики зав'язуються. Норма висіву у нас різна також є, ми експериментуємо, 450 тисяч і є 225, тобто ширина міжрядна 70, я подивитись хочу, як воно спрацює. Да, безумовно, що є свої особливості. От є строкатість посіву,
по ноутіл технології. Оце до цього треба з розуміння ставитись, тому що тут не так буває сила, енергія росту, все одно вона не така, як по класиці, бо тому що там кисень працює, але ж то і все, кисень працює на шкоду, крім позитиву. А тут треба вичекати, і в результаті ми отримаємо тих самих 3 тонни якби сої, але зекономивши от такі там речі. Ну, що стосується ще попередник, тут різний, є також по гречі, але вигляд по покривних культурах все-таки візуально лучший. Ну, я ніколи не ціню візуальний цей вигляд. Я, коли буде молотить комбайн, і все буде показано, тобто картограма напише, я проаналізую. Також на сої ми перевіряємо мікродобрива, ряд фірм нам дали для випробування свої мікродобрива. Хоча я теж не прибічник, я не бачу там великих якби там плюсів, ну, я тим не менше, я все-таки шукаю. Ну, пропозиції дають, я повинен давати відповідь і розуміти, чи а вдруг спрацює. Хоча за багато років я переконувався, що якби я не бачу економічного ефекту, на жаль. Ну, випробувати потрібно, можливо, щось зміниться і все буде добре. Ну, оце так, що стосується сої. В принципі, вигляд непоганий, як для цього періоду. Побачимо, як жару перенесемо, тому що ось буде 35 майже тиждень, що дуже важливо. Як у вас з опадами в цьому році? Ну, в цьому році, якби весною непогане було 90 мм на 1 квітня було, і потім оцей період не було, там два рази по 3 мм випало, і аж 15 червня випало знову 72 мм. Тобто якраз дуже добре. І все в нас видно, що волога працює. Да. Багато фермерів скаржаться, що в цьому році жовтіє соя. У вас не було такого пожовтіння на листках сої? Ні, в нас якби таке, у нас єдине було пожовтіння, де оприскувача два рази проміри після стелара, потрібно було 3, і залишилось там мікро-мікро, і от краї листки скинула соя, тобто в цьому плані. А так я не бачу ніякої проблеми поки. Ви бачите, здорове листя, да? Сьогодні в нас, яке там 9 якби липня, я не бачу тут якихось проблем. Вже закладаються боби? Так, вже відцвіла тут соя, де перша, і якби закладуються боби, закладаються. Да. Тому тут все. Це йде по плану, так? Да? Все по плану, так. Да. Тут я не бачу ніяких відхилень. Але що покаже бункер, як так завжди. На цьому полі ми також побуваємо 23 серпня, так? Да. І подивимося, як буде виглядати тоді соя. В той період, так. Да. А от із цих культур, що ви вирощуєте, економічно соя виділяється зараз під час війни особливо? Бо ми бачимо, неспроста ж багато сої зараз. Є відповідь дуже прагматична. За минулий рік соя була на першому місці по економіці, на другому – соняшник, третьому – кукурудза, на четвертому – пшениця минулий рік. І вони всі культури в мене прибуткові, рентабельні, ні одна культура не дала мінуса. Тобто при нулю все нормально. Да. І коли є різноманіття, це є різноманіття і в економіці? Безумовно. І навіть якби якась дала культура мінус, то там перекрила. Тобто не можна завжди ставити ставку на одну культуру при будь-якій ситуації. Тобто не запитують, а в зв'язку з війною, що ви змінили якби структуру посіву? Абсолютно ні. У мене як було, так і залишилось. Так і навіть тут не потрібно розрахувати на один раз, на один рік, що ти отримаєш багато. Все-таки думати потрібно про здоров'я ґрунту. Оце для мене найважливіше. І не випадково соя тут росте, бо я ж кажу, що тут відсоток гумусу. І, можливо, це не кожному вдасться отримати 3 тонни сої, не носячи нічого. Я не кажу, що це всім, але це поле вже дійшло до того, що воно дає 3 тонни без всяких там за виключенням прибирання бур'яну. Оце так. Добрив ніяких немає. Добрив ніяких, так. Да. І ніяких ще хімічних там нагрузок. Єдине, що експериментую, я ж кажу, експериментую мікродобрива. Хоча, ну, якщо дасть навіть 3 центри прибавки на сої, ну, треба задуматись, да, 3 це вже дещо є. Ну, якщо 1,5, то смисла немає, бо це додатково треба агрегат ганяти по полю, тобто нагрузка техніки і недоцільно, якщо так би мовити. Тому, ну, шукаємо оці всі плюси і мінуси, які тут можуть бути. Ну, насправді, то вигляд гарний, але що результат буде восени. Так. Хто думає про здоров'я ґрунту, то соя обов'язково повинна бути в структурі
бобові культури, а соя одна із найвигідніших. Чому? Тому що бобові культури, у них співвідношення вуглецю і азоту наближене до ґрунтового комплексу. Тобто мікрофлора швидше розчиняє і творить гумус. Тут однозначно. У мене ж не випадково зразу було три поля. Допустимо, у мене три поля, два поля сої і одне поле пшениці. І там було наскільки все продумано, що от пішов ріст гумусу. Він ж не випадково тут узявся, бо всі питають, я де? От узявся. А потім на сої появились проблеми, тому я перейшов на ширшу сівозміну, ну і потрібно більше органіки, бо кукурудза, соняшник, все-таки більше органічних рештків, всі ці процеси. І як я кажу, що дивіться, на полі повинно бути, може бути, вірніше, від 2 тонн до 25 живих мікроорганізмів. Ну, в мене я не кажу, що 25, але я думаю, якщо на класиці там десь 1,5-2, то в мене десь 7-9 тонн оце мікрофлори. Тому їм потрібно вже щось їсти давати. А щоб їсти, потрібна органічна речовина. Все дуже просто. Їх потрібно годувати, вони їдять, одружуються, відмирають, творять той гумус. Отак воно насправді відбувається. І саме, що цікаво, все-таки потрібно жити в симбіозі, не в конкуренції, як нам завжди прививали, що конкуренція, да, двигатель прогресу. Абсолютно неправильно це, а в симбіозі. Чому аж на якому році дійшли, що мікориза? Що таке мікориза? Це симбіоз, да, гриба із кореневою системою, в результаті вспишка урожаю. Симбіоз. Це про це я говорив давно, а БТУ-центр прийшов зовсім недавно з цією темою. Але ми подружились, і результат, ви знайшли точки дотику, так? Да, і результат, в принципі, є, да. Ну, не завжди так, як хотілося б, бо там є дуже багато питань з цими біопрепаратами, починаючи від виробництва, збереження, внесення і таке подібне. Але їм теж потрібно оптимальні умови, волога, і тому тоді все працює, да. Ну, але це насправді цікаво. Ну, мене насправді надихає те, що ось сою можна вирощувати без всяких там фунгіцидів, інсектицидів, ну все росте, і от мені приємно це. Я приходжу на поле, мені приємно. У мене найбільш енерговитратна – це озима пшениця. Ну її вирощую, тому що це хліб український, я як закон його повинен вирощувати. А інші культури, то навіть на кукурузі менше хімії я вношу, ніж на озимі пшениці. Тобто є свої підходи. Якщо ти шукаєш, можна знаходити відповіді набагато, бо часто можна і внести багато, допустимо, мінеральних добрив, але враховуючи таку погоду, оці перепади червень-травень без дощів, я переконався, що мінеральні добрива ще шкоду приносять, ніж користь. Тому навіть на кукурузі я цей рік навіть кас не вносив. Кукурузу побачите, але що насправді тільки посів, при посіві в рядок і все. Тому але ж кукуруза посіяна по сої, а соя посіяна так, як оце ми вже бачимо. Тобто це воно одне за одним повторяється, і як вже плюси появляються від самої технології. Тут не потрібно шарахатися в різні сторони. Треба все-таки, може бути і десь там результат слабший, ніж по класиці, але ти повинен рухатись в тому напрямку. Хоча я вже дуже проста формула, я ж на протязі багатьох років. Класичні роки, класична технологія, тобто оптимальні роки, забезпечує урожайність більшу там на 10-15%. Критичні роки, ну, утіл технологія забезпечує 15-20% плюс до класики. А тепер задамо запитання, яких років у нас більше? Якби із певними проблемами чи позитивно. Безумовно, проблематичних років стає все більше. Тому однозначно, що класика на другому місці, а новотіл на першому. Ну, давайте насправді глянемо, як в симбіозі розвивається рослина, де мікориза, там бульбочкові бактерії насправді. Чи вирвемо її? Зараз. Ось бачите? Бачите, що робиться. Тобто все є, да? Рослина, да, обліплена цими якби бульбочковими бактеріями. Значить, бактерії працюють? Все в симбіозі, да, все працює. Бактерії працюють. Mm-hmm. Ну і рослина, ви бачите, від низу до верху, вона зелена, якби вже певні відсвіл, вже утворення бобів відбувається. Бачите, ось ми. І ще теж
навіть цвіте, так? Да? Так, да, верхушка цвіте і продовжує цвісти. Насправді то працює, бачите, бульбочкові бактерії. Я задоволений станом культури на сьогодні. Це позитивний дуже ріст і розвиток культури. Враховуючи, що за бортом 33 градуса, да, тобто ми бачимо, що ніяких... Ще навіть не видно по сої, де я обично, якщо недостатньо вже вологи в верхньому шарі, то вже верхні листки вони в'ядні, а ці ще тримаються, бачите, вони так, навіть так. При такій жарі. Тобто так. Все позитивно. Тут є ряд моментів, що норма висіву. Там. Я ж сказав, що якщо це така жара, то мінеральні добрива вони теж шкодять, розумієте? Вони приносять шкоду, не витримають, тому що розраховано на кількість вологи. Тому що якщо мінеральні там додаємо азот, таке інше, то рослині потрібно ще качати ще інші там елементи для того, щоб рости і розвиватися. А якщо вологи недостатньо, і от створюємо проблему. Тут я завжди був прихильником середніх взагалі норм мінеральних добрив на всіх культурах, не тільки на сої. А перевіривши на сої декілька років, то я переконався, що на сою взагалі не потрібно в нашій зоні витрачатись на мінеральні добрива. Тобто покривні культури, біорізноманіття, соя, і от ми готуємо поле для наступних. Біопрепарати? Біопрепарати, та обов'язково. Біопрепарати теж працюють, якщо волога є, вони чудово працюють. Якщо волога нема, теж є проблема. Да. Тому ось сьогодні у нас 9 липня, ну запас ще достатній, тому що 15 червня пішов гарний дощ. Тобто ми бачимо по посівах, кругом ще волога, нічого страшного. Я думаю, що цей тиждень ми ще протримаємося без проблем. Да. А далі будемо бачити, як життя покаже. Так.